Брюсселі тривають газові переговори в тристоронньому режимі. Делегація «Газпрому» не залишала перемовин, як це раніше повідомлялося в пресі. Учора тривали ці переговори до 4-ї ранку, нині в учасників консультації зі своїми урядами. Головне питання дискусії – умови зимових поставок газу в Україну. Сторони начебто дійшли згоди, що до кінця року «Нафтогаз» сплатить борги, а Росія до березня постачатиме Україні газ за передоплатою по 385 доларів за тисячу кубів і гарантуватиме цю передоплату Єврокомісії. Україна наполягає на оформленні цієї ціни юридично і запевняє, кошти на забезпечення своїх громадян газом на листопад-грудень у нас є. Випереджаючи результати переговорів в Брюсселі, українські енергетичні експерти запевняють, Європа дасть Києву гроші хоча б заради власних інтересів. Там хочуть безперебідних поставок і збереження старої ціни. Зацікавлена у вирішенні суперечки Росія, хоча б через те, щоб не втрачати іміджу надійного газового експортера. Европа так обеспокоена. Отнюдь не потому, что она сильно переживает о нас, за Украину, что мы там будем мерзнуть или мы не будем мерзнуть. И поэтому, я думаю, по этой причине кредит будет предоставлен, естественно. Победителя в этих переговорах быть не может, проигравшие будут все. В том случае, если договоренности достигнуты, не будут. Европа хочет получить гарантии бесперебойного транзита. «Газпром», по моему глубокому убеждению, должен быть заинтересован более всех в том, чтобы эти договоренности были заключены, поскольку речь идет о репутационных рисках прежде всего, как надежного поставщика газа.